Шалений гуркіт моторів, надпотужне ревіння автозвуку та невпинний гамір. Ось так гучно недільний ранок у Коломиї розпочинає унікальний фестиваль автомото-авіатехніки. А її тут на будь-який смак та вибір. Від новеньких чи тюнінгованих машин до справжньої дивовижі ретрокарів. Дуже цікава система дверей. Давай на себе зручно другою попробуємо. Ось буквально розкрутила тільки презент. Все, двері, машина зачинена. Не треба ні ключів, ні замків. Це легендарний ГАЗ-67, машина, якій уже понад 70 років, учасниця Другої світової війни, а разом з тим – зірка сучасного українського кіно. У 2006-му, розповідає щасливий автовласник Володимир Гарбарук, викупив її з приватних рук у Миколаєві, бо дуже вподобав за технічними характеристиками. Вона зроблена для фронту, так, вона зроблена в роки Другої світової війни. Тут все надійно, все надійний метал, надійна конструкція продумана ходової, двигун. І знову ж таки, з одної сторони дуже просто, а з другої сторони дуже надійно. Тобто я можу показати і дати фору ще сучасним автомобілям. Неподалік виставки ретрокарів – чудернацька атракція від власників потужного автозвуку. Тут можна встромити голову у вікно автівки і отримати незабутні враження. Насправді це дуже круто, воно просто адреналін зашкалює. Взагалі трошки зараз вас взагалі не чую, але взагалі супер. У потужну звукову установку свій старенький Ford Transit автовласник переробив не для конкурсу, а власної втіхи. Хоча, зізнається, таке задоволення вартувало, як три подібні машини. У машині встановлена стіна, два сабвуфери 18-дюймових, кожен по 50 кілограм, два генератори, 8 акумуляторів. Ну і ваги під тону. Для задоволення. Ви самі бачите, який збирається натовп біля машини, коли грає музика. А ось цей хлопець приїхав із Нової Каховки з серйозною заявкою на перемогу. Над звуковим тюнінгом для своєї машини працював останні 5 років. У нас стоїть в кожній дворі 6 мідбасів, 6 серединок і 8 пищалок. Все грає від 8 усилителей. Однак тішила глядачів на фестивалі не лише блискучими та тюнінгованими автівками. Ось ця розвалюха без вікон, салону та з завареними дверима збирається у Колізей. Місце, де уже за кілька годин влаштують найвидовищнішу частину фесту – бої машин. Вона, на жаль, напевно, що сьогодні загине. Її життя дуже коротке, ми її уб'ємо. Тут з салону залишилось тільки руль. Комплектація заварена, тому що це є каркас безпеки, який буде тримати кузов цілий під час аварії. Екстриму забагато не буває, вирішили організатори і задіяли на час проведення фесту ще й малу авіацію. Ті, кому вражень від авто та мототехніки виявилося замало, могли ще й політати над місцем проведення фестивалю. Загалом видовищне шоу зібрало у Коломиї майже 8 тисяч учасників та гостей з усієї країни. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.